Знову рада вітати вас. Синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди, ознайомлю я, Есміра Інзик. За прогнозами метеорологів, в Україні очікується хмарна погода. Майже скрізь передбачаються опади, але можливі прояснення. Температура повітря буде помірно теплою і коливатиметься загалом у межах від 6 до 17 градусів. Переважатиме північно-західний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Ну а за мить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центрі України триватиме хмарність. У Кіровограді та Черкасах можливі дощі. Загальна температура повітря не знизиться і коливатиметься у межах від 8 до 14 градусів. Термометри у Вінниці зафіксують 12-14 вище нуля. У Кіровограді має бути від 9 до 11 градусів. У Черкасах в день очікується 8-10 вище нуля. Переважатиме поривчастий північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. На півдні переважатиме малохмарна погода, хоча у Запоріжжі можливі короткочасні дощі. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 9 до 17 градусів тепла. Отже, термометри у Запоріжжі зафіксують 9-11 вище нуля. У Херсоні та Миколаєві вони покажуть 11-13 градусів. В Одесі має бути від 13 до 15 тепла. У Сімферополі повітря прогріється до 15-17 градусів. Північно-західний вітер буде поривчастий 7-12 метрів за секунду. Похмурою та вологою залишиться погода на українському сході. Опади пройдуть в усіх областях. Загальна температура повітря не знизиться і коливатиметься загалом у межах від 6 до 10 градусів. Ртутні стовпчики у Дніпропетровську та Донецьку покажуть 8-10 вище нуля. У Луганську та Харкові очікується плюс 6, плюс 8 градусів. Переважатиме західний поривчастий вітер 7-12 метрів за секунду. Для західного регіону України синоптики приготували теплу малохмарну погоду без опадів. Температура повітря загалом коливатиметься від 10 до 13 градусів. Отже, термометри у Львові, Ужгороді та Луцьку покажуть 10-12 вище нуля. У Івано-Франківську буде 11-13 градусів. У Рівному та Чернівцях ртутні стовпчики триматимуться позначок 10-12 зі знаком плюс. У Хмельницькому та Тернополі 11-13 градусів тепла. Західний вітер буде поривчастий 7-12 метрів за секунду. На півночі України метеорологи обіцяють хмарність, опади чергуватимуться з проясненнями. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 6 до 10 градусів. Отже, термометри у Києві та Житомирі покажуть 8-10 вище нуля. У Чернігові та Сумах має бути від плюс 6 до плюс 8 градусів. Переважатиме поривчастий північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. В Полтаві у четвер 12 листопада, за прогнозами синоптиків, очікується хмарність, можливі опади. Температура повітря по місту вночі та вранці коливатиметься від 5 до 7 градусів. Вдень та ввечері термометри покажуть плюс 6, плюс 8. Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 67-83%. Переважатиме західний та північно-західний поривчастий вітер зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Восени 12 листопада – екологічне свято – День Синиці. Цього дня зазвичай готуються до зустрічі зимових гостей – птахів, що зимують в Україні. Синиці, щогли, снігури, сойки та багато інших пернатих. Добрі небайдужі люди заготовляють для них підгодівлю – несолоне сало та смажене насіння, гарбуза або соняшника. Роблять і розвішують годівнички. За народними прикметами, саме до цього часу синиці, перечуваючи швидке похолодання, перелітають з лісу ближче до людей, розраховують чи на їх допомогу. Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Есміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».